Україні далі поговоримо про найважливіші новини. На тепер я Катерина Сривкова. Доброго ранку. На сході країни втрати. Двоє українських військових підірвалися на невідомому пристрої. Один загинув, ще один поранений. Він у лікарні. Медики оцінюють стан армійця як середньої тяжкості. Загалом минулої доби ворог 6 разів порушив режим тиші. Неподалік Лебединського обстрілював позиції з гранатометів. Гаряче було і поблизу Мар'їнки та Нью-Йорка. Там противник відкрив вогонь із гранатометів та кулеметів. На всі провокації українські оборонці відповідали вогнем. Соціал-демократична партія Німеччини перемагає на парламентських виборах. Політсила здобула майже 26% голосів. Про це свідчать офіційні попередні дані Федеральної виборчої комісії. Другу за чисельністю фракцію у німецькому парламенті сформує блок християнсько-демократичного та християнсько-соціального союзів. За нього проголосували 24% виборців. Третіми йдуть зелені. Загалом до Бундестагу нового скликання проходять 6 політичних об'єднань. Активність виборців була високою – 76%. У Туреччині знову вирують лісові пожежі. Горять одразу 8 осередків у кількох провінціях на півдні і заході країни. Зокрема, в Анталії, Стамбулі та Муглі. До гасіння залучили авіацію, усі осередки локалізували. Нагадаю, цього літа лісові пожежі завдали величезної шкоди Туреччині. У липні-серпні стихійне лихо охопило 30 провінцій. Полум'я у притул підібралося до готелів на відомих курортах. Загинули 8 людей, близько 1000 постраждали. Причиною біди влада називає недбалість, а ще аномальну спеку. Пасажирський потяг зійшов із рейку у США. 3 людини загинули та ще понад 50 постраждали. Потяг курсував між Сіетлом і Чикаго. Під час аварії у ньому було 150 людей. До приїзду рятувальників і швидких допомогу постраждалим надавали жителі тамтешніх населених пунктів. Що стало причиною аварії, з'ясовують. Аеропорт на Канарському острові Ла-Пальма відновлює роботу. Тиждень летовище стояло порожнім через виверження вулкана Кумбре-В'єха. Щоправда, вулкан досі активний, тож деякі авіакомпанії не наважуються відновити рейси. Виверження спричинило масштабні руйнування на острові. Майже 500 знищених будинків та понад 200 гектарів спалених угідь. Завдяки тому, що евакуацію провели швидко, минулося без жертв. З нас сміються через парасольку, але якщо ми перестанемо її носити, будемо повністю у попелі. Знімемо окуляри, він потрапить в очі, а якщо маски, то до рота. Сподіваємось, що вулкан швидко згасне. 9-річний Єгор Мусійчук потребує нашої допомоги. У хлопчика гангліонейробластома – злоякісна пухлина нервової системи. Допомогти дитині погодилися ізраїльські лікарі. У клініці Шиба фахівці дають обнадійливі прогнози. Та щоб почати лікування, родині не вистачає грошей. Марічка Мельник розкаже деталі. Хочу вчитись. Коли перший раз пройшов школу, мені це дуже сподобалось. Єгору 11. Він мріє стати художником. Малюванням захоплювався ще змалечку. Та замість відвідувати школу і спілкуватися з однолітками, хлопець змушений навчатися дистанційно. А все почалося більше, ніж 2 роки тому. Не спадала температура та мучив біль у животі. Не могли поставити довгий час, десь там 1,5 чи 2 роки діагноз точний. От, і коли вже поставили, то це, звичайно, був для нас всіх такий удар. У Єгора злоякісна пухлина нервової системи. Хвороба прогресує надто швидко. Ми зараз пройшли цих 8 курсів хіміотерапії і потрібно лікування за кордоном. Тому що після 4 курсів лікування, після 4 хімій, було зменшення пухлини, зменшення. А після 8-ї немає. Допомогти хлопцеві згодилася ізраїльська клініка, що спеціалізується на пухлинних захворюваннях центральної нервової системи. Там погодилися зробити Єгору для початку комплексну діагностику, а якщо знадобиться, і трансплантацію кісткового мозку та імунотерапію. Дітські онкологи говорять про необхідності, можливої необхідності трансплантації костного мозку. Ця процедура дуже длительна, дуже серйозна, требуюча предварительної підготовки, знаходження малыша в стерильному боксі, тому що при
подготовки к трансплантации костного мозга полностью подавляется продуцирование, полностью подавляется иммунитет. Операція коштує 450 тисяч доларів. Сума для родини непосильна. Лише щоб зробити дитині обстеження, необхідно 100 тисяч доларів. Частину з цієї суми сім'я вже зібрала за допомогою близьких та знайомих. Зібрали 15 тисяч тільки доларів. Тобто потрібно ще 85. Там лікарі нас чекають. Чекають нас вже прийняти. Родина сподівається на допомогу небайдужих і вірить, хлопчик обов'язково одужає. Марічка Мельник, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Допомогти Єгорові можете і ви. Для хлопчика важлива кожна гривня, адже лікування вже розпочали. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». У столиці відбувся благодійний забіг. Гроші збирали для Інституту серцево-судинної хірургії на потреби дитячої медицини. Яку дистанцію долали благодійники та скільки вдалося зібрати, розкаже Кирило Воронко. Дистанції 2 кілометри, 5 та 10 долають люди різного віку. Забіг – благодійний. На зібрані кошти закуплять функціональні ліжка для дитячої реанімації Національного інституту імені Амосова. Тут щороку проводять близько 700 операцій малюкам із вадами серця. Ті ліжки, що у нас є, вони були отримані інститутом ще в якості гуманітарної допомоги 28 років тому. Головний лікар інституту також на біговій доріжці. 5 кілометрів. І як? Нормально. Звичайно, що треба такі забіги робити частіше. Загалом на старті близько 300 бігунів. Яку дистанцію будеш долати? 5 кілометрів знову. Я перший раз пробіг за 31 хвилину, а зараз хочу пробігти за 28 хвилин. Усе демократично. Не можеш бігти – йди пішки. Саме для цього створили ще один напрямок – скандинавська ходьба. Это совершенно новый вид спорта для нас, малоизвестный для людей, которые считают, что скандинавская ходьба – это только для возрастной категории людей, да, вот, или это реабилитация. Новий вид спорту стрімко набуває популярності навіть серед школярів. Взагалі, у мене викладач фізкультури Наталія Ярославівна проводить по вихідних скандинавську ходьбу. Я зараз уроки дуже мало гуляю, а скандинавська ходьба мені допомагає гуляти з друзями. Це як альтернатива бігу, ходити так само швидко і розвантаження суглобів. Бо я професійна спортсменка була, і в мене болять суглоби. І бігати мені важко, а ходити мені дуже легко. Ну і я вивчила, щоб вчити ще й дітей. Взяти участь у забігу можна було з будь-якої точки світу. Деякі біжать онлайн, у нас є така опція, після карантину вона з'явилася у всіх. Самі біжать, де вони хочуть, можуть у іншому місці і отримують медальку після забігу. Учасники отримують нагороди поштою, утім серед бігунів і гості столиці. На літо зі багато друзів приїхала в гості. І заодно пробіжати, так. Познайомитися з новими людьми і заодно допомогти. Учасникам забігу навіть погода сприяла, тож змаганнями, здається, залишилися задоволені усі. Нам вдалося вже майже зібрати нашу ціль – це 500 000 гривень, які дозволять нам купити 3 таких суперфункціональних ліжка. Організатори кажуть, забіги заради здоров'я малечі мають стати національним проєктом, тож планують їх проводити щороку. Кирило Воронко, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Швейцарці підтримали одностатеві шлюби. На референдумі понад 64% жителів країни проголосували за розширення прав ЛГБТ. Зокрема, таким подружжям дозволять усиновлювати дітей. Нові правила, найімовірніше, набудуть чинності 1 липня наступного року. Швейцарія стала однією з останніх країн Західної Європи, що легалізувала одностатеві шлюби. У Каліфорнії провели змагання собак-серферів. Щорічний кубок серед чотирилапих екстремалів розіграли на хвилях біля пляжу Хантінгтон-Біч. У чемпіонаті взяли участь близько 50 собак, а подивитися та підтримати улюбленців прийшли сотні глядачів. Ці змагання чи не найвідоміші у світі, цьогоріч їх провели уже 12. Поки що це все. Наступний випуск підготуємо на 9-го. Повертайтеся.